Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Йосифе, Богом вибраний опікуне дитятка Ісус, вірний обручнику Матері Божої, з дитячим довір'ям приходимо до Тебе, як до нашого заступника перед Богом, і просимо Тебе, молися за нас, щоб Бог вислухав оце наше прохання. Ми грішні, негідні того, що Бог глянув на нас, тому просимо Твого заступництва. Ти сам у житті пережив багато терпінь, нестатків і журби. Ти знаєш біди людські, бо і твій життєвий шлях був тернистий. Ти з Ісусом і Марією часто перебував у небезпеці і нестатках. Тому просимо Тебе, будь нашим заступником у Бога і Божого Сина. Святий Йосифе, Ти так близько стоїш до престолу Божого і багато можеш зробити. Тому наше серце рине до Тебе, мужа праведного. До Тебе підносимо свої руки і просимо Тебе, потіш наші засмучені серця. Передусім випроси нам благодать щирої любові до Бога, як і Ти Його завжди щиро любив. Випроси нам сльози покаяння і жалю за наші гріхи. Розбуди в нас живу віру, постійну надію, діяльну любов та випроси і сповнення цього нашого прохання. Святий Йосифе, Ти вже багатьом допоміг, що до Тебе у своїх бідах звертатися. Глянь і на нас у нашій біді та подай нам свою поміч. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.